Мовчазні свідки історії чернівців. На території скверу Дня вишиванки, який наразі реконструюють, краєзнавці відшукали 111 археологічних артефактів. Це переважно монети, які були в обігу в проміжку часу від австрійської доби до сучасності. Детальніше про знахідку вже за мить. Колекція археологічних знахідок міста Чернівці поповнилася новими артефактами. 111 предметів різних історичних періодів знайшли у сквері Дня вишиванки, який наразі активно реконструюють. Ці всі знахідки мають свій паспорт. Тобто чітко відоме місце, де вони знайдені, за яких обставин, і весь комплекс цих знахідок переданий до краєзнавчого музею. Тобто ці всі знахідки перетворюються в повноцінне історичне джерело, бо поодиноко взята монета, вона не представляє такої вартості, наукової вартості, якось ці знахідки. На місці скверу до 19 століття був пагорб, а потім з розбудовою міста там розташовувалася площа, яку з 1870-х років називали площею Франца Йосифа. На ній проводилися деякі заходи військового такого характеру. Крім того, поряд на Австрінпляц щороку проходив Петрівський, знаменитий Петрівський ярмарок. І зрозуміло, що ось ця територія сучасного скверу була місцем, де ходили люди постійно. В австрійський час і радянський час, ця площа перетворилася в сквер, там були поставлені декілька пам'ятників, які були знесені, а в радянський час в основному там стояли такі кіоски, і так як цей сквер знаходився поза пам'ятником червоноармійцю, солдату, то там завжди збиралися після парадів люди. Хоч знайдені монети не мають великої нумізматичної цінності, проте вони можуть багато розповісти про історію нашого краю, як, наприклад, австрійські зразки грошей. Це крейцери, гелери. Дуже цікавим є знахідочка з таких 10 гелерів 1915 року. Це гелери карбувалися в період війни. А в період війни в Чернівцях і на околицях Австро-Угорської імперії склалася так звана криза розміну, коли у людей на руках була велика кількість грошей, а купити можна було з них купити в магазинах, але отримати здачу не було чим, тому що купюри були великих номіналів. Крім того, знайшли монети румунського радянського періодів та гроші незалежної України. Серед представлених артефактів були також гудзики, матеріали, пов'язані з Першою світовою війною, зокрема гільзи, а також тильна частина сигнальної ракети австрійського часу. Цікаво, що один гудзик належить чернівецькому чиновнику, тут зображений австро-угорський герб, а всередині голова щит з головою бика. Це чиновник, якраз буковинський чиновник носив такий, на своєму мундирі носив такий гудзик. Далі це мундирні гудзики періоду Першої світової війни з різними позначками різних там полків і батальйонів. Знайдені артефакти поповнять скарбницю Чернівецького обласного краєзнавчого музею. Цінність цієї колекції, як на мене, в тому, що в одному отакому зібранні представлено знахідки різних епох. І дуже легко, наприклад, на численних виставках, які ми проводимо, чи до Дня міста, тематичних виставках, на основі такої колекції показати, як змінювалися швидкоплинно віхи історії нашого краю. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, «Теми дня», ТВА.